Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про особливості роботи центрів безоплатної правової допомоги під час військового стану. В гостях у нас сьогодні Василь Попадинець, директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Закарпатській області. Вітаю вас. Доброго дня. А також Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Добре. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як змінилася робота системи надання безоплатної правової допомоги? Чи взагалі щось змінилося в умовах військового стану? Звісно, змінилося. Окрім звичайної роботи, яку ми постійно виконуємо, це доступ до безоплатної правової допомоги, це правопросвітницькі заходи, це різні проекти пілотні, що ми реалізуємо. У нас суттєво вектор роботи змінився у зв'язку з тим, що у Закарпатську область, враховуючи її розташування і війну в Україні, окупацію східних південних територій, у нас значно збільшилася кількість громадян, які потребують правової допомоги. Це внутрішньо переміщені особи. Тому ми з перших днів, можемо сказати, війни, з 24 лютого, зорієнтувались, і система безоплатної правової допомоги розпочала свою роботу, зосередила, тобто сказати, на допомозі цим особам, які переміщалися і переміщаються у Закарпатську область. Тому що цим особам, окрім гуманітарної допомоги, потрібна і правова допомога в самих різних питаннях. Тому наше головне завдання було сприяти цим особам першу чергу. Якщо говорити мовою статистики, то скільки зараз на території Закарпаття діє консультативних центрів? І чи почастішали звернення, зокрема, від внутрішньопереміщених осіб? Як збільшилось навантаження на вашу роботу? Навантаження збільшилося, як я вже згадував, в першу чергу, у зв'язку з тим, що ми почали активну роботу в допомозі цим громадянам. У нас запрацювали консультаційні пункти з самого початку, з початку березня, в першу чергу, це на вокзалах, це на пунктах пропуску, на кордонах. Наші фахівці розпочали роботу. І що стосується безпосередньо мови цифр, то можемо сказати, що за цей період з 24 лютого до нас звернулося майже 6 тисяч громадян, точніше 5777, із них 482 ми надали безпосередньо вторинну правову допомогу. Це, тобто, допомога безпосередньо вже представлення їхніх інтересів, вирішення їхніх питань у судах. Окрім цього, у нас діє вже з початку воєнного стану, у нас діє 25 консультативних пунктів безпосередньо для цих осіб. Ми виїжджаємо місця, де ці особи проживають, внутрішні приміщення, це школи, це інтернати, це гуртожитки. У нас тісна взаємодія із органами місцевого самоврядування налагоджена. У нас системний підхід до цього питання. У нас є планові виїзди. Ми вивчаємо правові потреби цих громадян і намагаємось вирішувати і вирішуємо їхні проблемні питання. Питання бувають дуже різні. А загалом у нас працює 57 консультативних пунктів по області для всіх категорій громадян. Тому от десь такі цифри у нас. Розкажіть, будь ласка, як змінилася робота Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги? Плануючи свою діяльність на 2022 рік, ніхто не міг врахувати, що в Україні в лютому станеться отака трагічна ситуація, коли Україна опиниться під російською агресією. І тому багато заходів не було заплановано в цьому році. Проявляючи гнучкість, Міністерство юстиції України і місцевий центр, координаційний центр, регіональний центр внесли корективи в свою діяльність і в свої плани своєї діяльності. Зокрема, ми не зменшили надання послуг, які ми надавали до цього стану,
збільшили об'єм цих послуг за рахунок вимушено переміщених осіб. Не змінився акцент, а переакцентувалося напрямок діяльності центрів на те, щоб внутрішньо переміщені особи, разом як і всі інші громадяни України, а може навіть в більшій мірі, тому що вони більше потребують цього, отримали таку правову допомогу безоплатно, безкоштовно і своєчасно, якісно. Для цього ми додатково створили консультативні пункти, створили, регулярно виїжджаємо в місця компактного проживання цієї категорії вимушено переміщених осіб, регулярно маємо з ними зустрічі, під час яких ми розповідаємо їм про їхні можливості, про їхні спроможності, консультуємо їх в юридичних питаннях, оказуємо всю посильну юридичну допомогу і юридичний супровод їхньої проблематики. Часто до нас звертаються, якщо ми говоримо про цю категорію вимушено переміщених осіб, найбільш актуальними питаннями для них – це як стати на облік, це питання перетину кордону, чи змінилося щось в законодавстві з часом проведення оцих воєнних дій. Чи яким чином можна відновити втрачені документи або документи, які залишилися на окупованій території або на території, де зараз проходять активні бойові дії. Це питання встановлення факту, яке має юридичне значення, наприклад, встановлення факту народження дитини, яка народилася там, де українське законодавство тимчасово недоступне, на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де проводяться активні бойові дії. Це встановлення факту смерті на цих територіях. Це важливі питання, без яких люди не можуть вирішувати свої інші питання, які у них виникають в процесі їх життєдіяльності. Тому це виклики такі, з якими ми до цього часу майже не стикалися. Це для нас нова сфера, де ми надаємо таку послугу. Ми навчаємося, ми вивчаємо практики позитивні, які є в інших регіонах. Інші регіони дивляться позитивні практики, які є у нас, і застосовуємо їх в своїй діяльності. Ну, от це такі зміни, які були от зараз от набуті під час цих подій. Я тільки можу доповнити декілька слів про те, що таких внутрішньопереміщених осіб до нас звернулося 2811 на теперішній час. Із них 87 це мають вже вторинну правову допомогу. Тобто ці питання, які були тут перераховані, вони вже реалізовуються і цим людям допомагаємо. І хочу акцентувати, наголосити і, можливо, таки ще раз нагадати, що єдиний телефонний номер нашої системи 0800-213-103, про який треба пам'ятати, будь-який час телефонувати на цей телефон з різних питань і вирішувати свої проблеми у такий спосіб. Тому що, на жаль, дуже багато громадян, не тільки внутрішньопереміщених, які потребують таку допомогу, і наших, поки не знають, що вони мають право на безоплатну правову допомогу за рахунок держави. Держава максимум зусиль прикладає для того, щоб допомогти і в першу чергу цим громадянам, які тепер на нашій території перебувають вимушено. А, до речі, чи кожна внутрішньопереміщена особа може звернутися в цю допомогу і розраховувати на представництво своїх інтересів за рахунок держави? Вимушено переміщена особа, як і будь-який громадянин України, мають право на весь спектр послуг, правових послуг в державі. Звертаючись до Центру безоплатної правової допомоги або до бюро правової допомоги, куди їм зручно, як онлайн, так і офлайн на різних платформах, громадяни, в тому числі вимушено переміщені особи, отримують первинну правову допомогу. Це у вигляді консультації, у вигляді порад, у вигляді складання документа, заяви, скарги непроцесуального характеру. Або
у вигляді вторинної правової допомоги. Тобто складання процесуального документа і представництво їх в різних державних органах, у державних органах влади, в судах і перед іншими особами. Тобто, звертаючись до центру, вони однозначно, безоплатно отримують первинну правову допомогу всі, а вимушено переміщені особи разом з іншими разом з іншими вразливими категоріями осіб мають право на отримання вторинної правової допомоги. Держава виділила оцю категорію вимушено переміщених осіб в окремий такий список і надає можливість отримати таку правову допомогу безоплатно через наше бюро правової допомоги, місцеві центри і регіональні. Очевидно, що спектр таких правових питань, які потребують вирішення, дуже сильно розширився, збільшився. Чи зустрічаються ваші працівники з труднощами у вирішенні таких питань? Труднощі виникають в тому, що дійсно багато людей звертається і до нас, не маючи документів, і не маючи документів, підтверджуючи ті чи інші факти. Примеру, не маючи документів, які посвідчують особу. Це проблема, проблематично. Але вирішується це питання. Тяжко, складно вирішується. Не маючи документів, які свідчать про те, що ця особа належить до певної категорії. Або які підтверджують її статус, скажімо, інваліда, або багатодітної сім'ї. Часто густо приходять люди, я як уже казав, документи у них залишилися на тій стороні. Але, щоб підтвердити, скажімо, статус багатодітної родини, потрібно мати посвідчення цієї багатодітної родини або інші документи. Таких документів нема. Ми допомагаємо, встановлюємо такі факти, встановлюємо такі обставини і рухаємося далі в вирішенні їхніх правових питань. Багато, я кажу, з вимушено переміщеними особами це проблема в тому, що багато з них не мають повний пакет документів необхідних, які передбачені законодавством. В кінцевому результаті вдається допомогти? В кінцевому результаті ми обов'язково допомагаємо всім. І в більшості добиваємося позитивних успіхів. Ну, з вашого дозволу, я думаю, що нам треба ще згадати про один важливий напрямок у нашій роботі, напевно, крім надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам, це фіксація воєнних злочинів проти наших громадян. Тобто, де йде мова про знищення, пошкодження майна, де йде мова про інші злочини щодо наших громадян, російськими агресорами, які на нашій території зараз перебувають. Ми теж проводимо цю роботу з самого початку, з березня місяця, спільно з Офісом Генерального прокурора. Започаткована така робота з групою прокурорів. У нас відбулися відповідні робочі наради. Ми зосередили зусилля на тому, щоб документувати і фіксувати воєнні злочини про втрату майна, будинків, квартир, іншої нерухомості нашими громадянами, ну, а також фіксації злочинів кримінального, воєнного характеру російськими агресорами, для того, щоб їх потім притягнути до відповідальності і в першу чергу, щоб була можливість відшкодувати втрачене майно громадян. Про це теж треба пам'ятати, і це дуже важливий напрямок у нашій роботі, не менше, ніж надання правової допомоги. Ми цьому приділяємо значну увагу. Можна таку інформацію зареєструвати на платформі Офісу Генерального прокурора, але наші працівники, як вже було згадано, виїжджають у місця, де компактно проживають ці громадяни, проводять правопросвітницькі заходи із ними, тому що не кожен громадянин, тим більше, якщо свідок наважується, а можливо, щось є, якась пересторога від того, що, щоб інформація не була поширена десь, давати такі свідчення про злочини. Ми в зв'язку з цим проводимо роботу і допомагаємо у документації, фіксації таких
злочинів. Вже понад 100 осіб направлено для фіксації таких злочинів. І наскільки ми знаємо, у нас є статистика, вже завдяки нашій допомозі 70 злочинів щодо втрати майна зафіксовано відповідними органами прокуратури, поліції за нашим сприянням. Тобто про це теж треба пам'ятати. І при необхідності, при нагоді спілкування з нашими працівниками, навіть з адвокатами, ми адвокатів просимо, щоб вони цим теж поширювали інформацію, сприяли цьому, говорити про це, документувати, фіксувати для того, щоб ми могли потім впевнено відстояти свої права і наказати агресорів відповідних злочинців Російської Федерації. Я думаю, що це досить важливий напрямок у нашій роботі. Тільки так, спільними зусиллями ми можемо зробити крок вперед, крок до перемоги. Хотів би додати, з вашого дозволу, мова йде не тільки про фіксування злочинів проти майна, а також злочинів проти життя і здоров'я громадян. Це мова може йти і про вбивство, про тілесне ушкодження, зґвалтування і інші злочини, вчинені агресорами. Так, це всі злочини, які зроблені проти нашого народу, мають бути зафіксовані, а винуватці агресори покарані. Процедура такої фіксації, очевидно, проста, складна, вдається документувати. Документування цих злочинів займається Офіс Генерального прокурора, тобто правоохоронні органи в рамках кримінальних проваджень. Наша задача – допомогти правоохоронним органам виявити таке коло осіб потерпілих, які ще про себе не заявили, але вони є постраждалими від цієї агресії або постраждали майновим шляхом пошкодження їхнього майна, або життю, здоров'ю і так далі. Ми виявляємо таких людей, подаємо їх через відповідні сайти, подаємо до Офісу Генеральної прокуратури. Після того слідчі Генеральної прокуратури зв'язуються з цими особами і вже в рамках кримінальних проваджень по процедурі кримінально-процесуального кодексу визнають потерпілими, допитують, проводять всі необхідні слідчі дії. Ми не фіксуємо, ми допомагаємо фіксувати знайти цих осіб і допомагаємо зафіксувати правоохоронним органам. Якщо відійти від правових питань, знаю, що зараз дуже багато українців в Закарпатті займаються волонтерською діяльністю. Якщо говорити про працівників ваших центрів, як активно вони долучалися до волонтерства? Звісно, ми не залишилися спостерігачами в цьому питанні. З самого початку майже всі працівники, які працюють в системі безоплатної правової допомоги в Закарпатській області, так чи інакше долучилися до волонтерського руху. Хто як міг? Хто приймав цих осіб, які тимчасово переміщалися до нас, в тому числі і знайомих, і незнайомих, різних, хто мав можливість і тепер приймає. Хто безпосередньо займався, можемо сказати, що це навіть волонтерство, тому що наші працівники на вокзалах були до півночі деколи, допомагали цим особам, які прибувають до нас, цим громадянам, допомагали у правових питаннях і не тільки у правових питаннях. То з наших працівників десь в'язали і маскувальні сітки для фронту. Ну, може сказати, навіть інше питання, що Константин Євгенович виїжджав з гуманітарною допомогою безпосередньо до добровольчого батальйону, так, Карпатська Січ, наскільки я пам'ятаю, привозив їм гуманітарну допомогу. Тобто, хочу підкреслити, що майже всі наші працівники так або інакше були дотепер задіяні десь в тих чи інших волонтерській допомозі. Ну, хотів би доповнити, що ми є не просто працівники Міністерства юстиції і системи безоплатної правової допомоги. Ми залишаємося громадянами, небайдужими громадянами України. І ця вся
ситуація, яка сталася в нашій країні, не залишає нас в осторонь. І ми, як кожен громадян, свідомий громадян, дійсно громадян України, долучаємося до цих всіх процесів. І якщо в своїй роботі ми викладаємося, скажімо, там намагаємося на всі 100% допомогти, в тому числі і вимушено переміщеним особам, то позаурочний час ми, як обикновені, як свідомі, правильні громадяни України, займаємося волонтерською діяльністю. Я не хочу казати, але я знаю, що половина наших працівників живуть вимушено переміщені особи. Особисто у мене були люди і з Ізюма, і з Харкова, і з Києва. Зараз просто з Ізюма залишаються. Ми їх знаємо, ми приймаємо, вони живуть в наших оселях. Ми в позаурочний час, вже в післяробочий час, на рівні місцевих органів самоврядування займаємося, скажімо там, логістикою формування оцієї допомоги і відправки їх туди, де вони потребують найбільш актуальні і потребують такої необхідності. Так що ми не тільки робочі передачі, це передаються нашим на передову нашим бійцям, знайомим через різні там варіанти, через пошту і так далі. Маючи отаку розгалужену систему, як безоплатна правова допомога, у нас за ці роки, за 7 років, що ми працюємо, наробилася практика, наробилася певна можливість спілкування з органами місцевого самоврядування. Нас впізнають, нас знають, нам довіряють. І ми залучилися до цієї діяльності. І коли ми допомагаємо органам місцевого самоврядування в організації логістичної допомоги отакої нашим бійцям на фронт, на передову, то ми рахуємо, що це не робота, це наш обов'язок. Тільки в тісному контакті і в спілкуванні з органами місцевого самоврядування, з ОТГ, ми можемо... І з волонтерськими організаціями. Волонтерськими організаціями. Ми спільно можемо допомогти цим різним категоріям, про які йде мова. Так що працівники системи безоплатної правової допомоги не залишилися в осторонь цих процесів. Тобто у воєнний час напрямки вашої діяльності так суттєво розширилися? Звісно. На жаль. Розширились, але такі реалії часу, працюємо. Говорили ми про навантаження, збільшення населення, відповідно, збільшення кількості звернень. А що ми можемо сказати про компетенцію, кваліфікацію самих працівників центрів? Вони справляються з поставленими задачами, але чи виникає потреба в якихось навчаннях, розвитку? Давайте, напевно, я декілька слів скажу про безпосереднє підвищення кваліфікації і що стосується роботи з персоналом. В першу чергу ми значну і велику увагу приділяємо не тільки наданню правової допомоги, а й якості. У нас постійно проводяться такі семінари, навчання з працівниками різного характеру. У нас є в системі безоплатної правової допомоги навчальні такі заклади, які провокатор, який займається підготовкою наших спеціалістів. В теперішній час це є в більшості через онлайн. І на місцях у нас теж проводяться навчання. Це по різним питанням. І що стосується і медіації, що стосується роботи з персоналом, що стосується якості безпосередньої роботи, моніторинг цих наших місцевих центрів. Щодо адвокатів, які з нами співпрацюють. Я вже згадував понад 120 адвокатів, які уклали з нами контракти. Вони укладають контракти із нами через конкурсний відбір. Не просто так. Крім цього, у нас є відділ по роботі з якістю щодо надання безоплатної правової допомоги. Тому наш імідж, авторитет і реальна допомога для нас дуже важливо в цьому питанні. Працюємося. І наостанок, що ви побажали нашим глядачам? Можливо, хотіли б звернути на щось увагу? Нашим глядачам
Ну, звісно, в першу чергу перемоги і миру. Це першочергово. Ну, а поки що у нас іде війна спільними зусиллями. Ми маємо друг другу допомагати, вирішувати наші життєві проблемні питання. Ну, і, звісно, з нашого боку можемо сказати, що звертайтеся до системи безоплатної правової допомоги. Звісно, звісно, міру, але не любою ціною, не за ціною наших якихось поступок. Міру, однозначно. Дякую вам за інформативний діалог, за цю розмову. Спасибі, що прийняли наше запрошення. Нагадую, що це була програма «Громадський контроль». Сьогодні ми говорили про особливості роботи Центру безоплатної правової допомоги у Закарпатті під час російської агресії, під час воєнного стану. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Залишайтеся з нашим телеканалом і на все добре.